Поблизу Слов'янська у результаті ДТП дві людини постраждали. На 657-му кілометрі автодороги Київ-Довжанський водій позашляховика, у салоні якого було двоє пасажирів, не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль з'їхав у кювет. 44-річний водій та 59-річний пасажир отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Потерпілі – жителі Харківської області. Чоловікам надана медична допомога. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За попередньою кваліфікацією – порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, повідомляє Слов'янський відділ поліції.